Добрий вечір, шановні добродії. Ми раді вітати вас у цій затишній атмосфері та дарувати вам наше мистецтво. Наша концертна програма створена з старовинних майстрів, бо, як відомо, саме старовинна музика лікує не тільки душу, а іноді навіть тіло. Відомо про так званий ефект Моцарта, відомо про так званий ефект Вівальді. Відкриє нашу програму твір італійського, точніше, венеціанського майстра Бенедетто Марчелло, який казав, що моє основне заняття – це юриспруденція, а музика – це моє хобі. Тому зараз буде відтворено фа-мажорна соната для флейти та басо континуо. Побудован твір досить незвично, тому що це не стільки соната, скільки сюїта з старовинних танців. Прелюдія, менует, гавот, сарабанда та чакона. Thank you.
Thank you.
2020 року, досить недавно, у фондах італійської музичної бібліотеки було знайдено загадкову чаконну італійського майстра з міста Модена Джузеппе Коломбі. Вона була написана для так званого басо-соло. Тоді не відрізняли віолончель, гамбу і схожі інструменти. Зараз прозвучить цей твір, який фактично було знайдено і відтворено на сьогодення. І так, Джузеппе Коломбі, чакона для баса соло. Thank you.
Продовжуємо наш концерт. Георг Фрідріх Гендель. Він прожив довге щасливе життя. Він був дуже, скажімо так, модний композитор, але був змушений переїхати до найбагатшого двору своєї сучасності, до Англії. Серед його монументальних творів, як ораторії, як опери, концерти, але в творчості його знаходилось місце і для невеличких домашніх творів, для домашнього музикування. Вони переважно для клавесину, але відтворити їх змогли би усі бажаючі, вони так були написані. Тобто для флейти з віолончелю це теж було можливо заграти. Тому зараз прозвучить фантазія Генделя для флейти та віолончелі. Thank you.
італійський майстер Сальваторе Ланцетті, його ім'я, на жаль, невідомо для публіки. Це віолончеліст, який залишився у тіні своїх більш молодих сучасників, Луїджі Боккеріні, зокрема. І був він його земляком, тому що народились вони оба у італійському місті Лука. Зараз прозвучать два менуети. Вони дійшли до нас у клавірному варіанті, а для якого саме інструменту це було написано, на жаль, невідомо. Чому? Тому що така музика була настільки універсальна, що будь-який інструмент, який би діапазонно зміг би це заграти, це грав. І так, Сальваторе Ланцетті, два менуети. Thank you.
18-го Італія була своєрідним місцем існування, місцем винахідів в музичному плані. Ця земля народила багато митців, які змушені були терпіти конкуренцію, і багато з них вирішали поїхати з Італії та пошукати долі у інших країнах. Одним з таких композиторів був Бальтазаре Галуппі. Справа в тому, що він переїхав до тодішнього Санкт-Петербургу і був деякий час придворним композитором Єлизавети Петрівни. Але відомо, що саме він був наставником та вчителем українського композитора Дмитра Бортнянського. Зараз пролунає у перекладенні для флейти та віолончелі одна частина з його клавірної сонати. І так, Бальтазаре Галуппі, алегро з сонати. Музика Георга Фрідріха Генделя, яка сьогодні вже звучала, це не тільки опери і ораторії,
його перу належить безліч камерно-інструментальної музики. Це сонати для різноманітних інструментів, як для скрипки, для флейти, для віолончелі, навіть для кількох інструментів. Зараз нашу програму продовжить соната «Ля мінор» для флейти та басо контіно. Що таке басо контіно? Це старовинний засіб акомпонувати, який можливо було виконати як на клавесині, так і на віолончелі, на віолі да гамба та будь-який інструмент, який би з цим впорався. І так, соната «Ля мінор» для флейти та басо контіно. Thank you.
Thank you.
Інша постать, без якої неможливо уявити собі 18 століття, це Йоганн Себастьян Бах. Як і Гендель, вони були однолітками. Проте автор, як і кантат, ораторії, безлічі монументальних творів, Бах теж був творцем невеличких мініатюр, які були використовані як для домашнього музикування, так і для навчання. Відомо, що він навчив грати на клавесині навіть свою жінку. І його сини також були великими музикантами, які, в общем, були відомі більше за батька у їх сучасність. Його перу належать 6 сюїт для віолончелі соло. Ніхто серед сучасників навіть не мог уявити, що віолончель можна розглядати як солюючий інструмент і писати для нього твори без акомпанементу. Зараз пролунають 2 буре з 3-ї сюїти для віолончелі соло до мажор. Thank you.
Наступний твір – це соната маловідомого для широкої публіки Джованні Бенедетто Платті. Можливо, він залишився в тіні своїх сучасників, як от Вівальді, Кореллі, Джиміняні, але він потребує нашої уваги завдяки хоча б з того, що як сучасною мовою його би назвали мультиінструменталістом. Цей автор володів скрипкою, віолончелью, клавесином, гобоєм та співав. Зараз пролунає його соната для флейти «Ре мажор». Вона традиційна, як для старовинної сонати, яка будувалася за принципом контрастів. Повільно, швидко, повільно, швидко. І так, соната для флейти «Ре мажор». Thank you.
Thank you.
Деякі композитори відомі завдяки визначному, але єдиному твору. Таким є французький клавесиніст Жан-Клод Декен, бо його славнозвісна кукушка, як і твори інших його колег, за допомогою звукоподібного куку затьмарила інші твори. На завершення нашої програми прозвучить сюїта Жана-Клода Декена для флейти. Вона состоїть лише з двох частин – це вступ та менует, як дань колишньої моди.
Наша концертна програма добігла кінця. Дякую, що приєдналися до нашого старовинного вечора серед затишної усадьби Папудова, серед ботанічного саду. Дякуємо усім присутнім. Дякуємо особливо організаторам та зокрема, Валерії Виноградовій. На все добре. Мені, тому що моя колега трохи втомилася, але що поробиш? Оплески. Артем Калуцький, віолончель. Вічна музика на біс, це вам не просто так. Артем, це оплески тобі. Ганна Суханова, просимо. Це оплески вам теж. Дуже феєрична програма.